Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам, де незабаром запрацює новий стандарт мобільного зв'язку. А також про очікування синоптиків на 28 січня. А поки перейдемо до новини. Іспанія оголосила про перехід на 5G. Спочатку мережі розгортатимуть у маловідомих іноземцям містах, адже там зручніше проводити випробування. Згодом у великих населених пунктах будуть застосовуватися вже налагоджені рішення. За прогнозами, продуктивність бездротової мережі в 3 рази перевищить продуктивність широкосмугового домашнього інтернету. Нагадаю, раніше про перехід на новий стандарт зв'язку заявили у США. Там 5G протягом року запрацює у 12 містах. А тепер про погоду. Небо над діловими центрами Європи перебуватиме у полоні хмар. У Брюсселі та Амстердамі дощитиме. Тут так само, як у Мілані, стовпчики термометрів покажуть 11 градусів із позначкою плюс. В Лондоні буде на 3 градуси тепліше. В головних містах Америки майже всюди дощитиме. Без опадів обійдеться лише у Вашингтоні. Тут повітря прогріється до 12 градусів вище нуля. У Торонто зафіксують плюс 4. А найтепліше традиційно у Мехіко – 15 градусів із позначкою плюс. У ділових столицях Сходу погода буде ясною. Лише у Сеулі небо подекуди вкриватимуть хмари. Тут стовпчики термометрів покажуть 4 градуси морозу. В Пекіні зафіксують 0. А найтепліше серед ділових центрів Сходу традиційно у Делі – плюс 22. Небо над Каїром буде вкрите хмарами. Тут так само, як в Еріаді, стовпчики термометрів покажуть 17 градусів вище нуля. Максимальну температуру зафіксують у Дубаї. 22 градуси із позначкою плюс. 28 січня погода у ділових столицях майже не зміниться порівняно з минулим днем. В Європі та Америці встановиться доволі комфортна температура повітря, а парасолі знадобляться гостям Брюсселя, Амстердама, Нью-Йорка, Торонто та Мехіко. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!